І всім привіт, мене звати Даня, ви на каналі Лего Плей, і це отаке міні-лего. І ще вийде це відео за таким маленьким ще, таким маленькою штучкою, з таким, це, я не пам'ятаю, як називається, це ця. Я не знаю. Поїхали. Так, це ми вбираємо, відкриваємо це. Все. Так, розкроємо спершу це. Тут є різні моделі. А тут я навіть подивлюся, які тут є різні моделі. Так, це у нас схема складання танка крок 4. Понятно. Будемо подивимося, яка мені модель саме найбільше подобається. Мені подобається модель перша. Перша модель сама мені нормальніша. А! Нам грузовик йде назад. Опа, тут воно вже якесь дуже маленьке. О, тут треба спершу, треба оцей блок. Щас я тут отак зроблю, щоб вам було видно. Бачите. Дивіться, ми беремо це. Просто що ми робимо, ми беремо це, це розкажу, що. Дивіться, ми оце беремо. Беремо оце, оце. Як я бачу, ви бачите? Так ставимо. І отак. Блін, треба світло включити. О, так не краще ставимо. Ось. Ми беремо отак. Так, після того ми оці ще блоки беремо. І ще один такий характер. Ось ще один такий треба. А тут вже треба по-другому. Бачите? А давайте ще, якщо я дуже добре все це зберу, то перша, друга. Ой, зараз, почекайте. І ще у мене був вибір. Янське Лего Майнкрафт. За 300 гривень просто. Я вибрав багато воєнної техніки. Тому що Майнкрафт я не дуже полюбляю, що якось не дуже його люблю. Тут я ще там бачив за 1000 гривень дуже великий. Дивіться, яка красота. Шутка, звісно, не красота. У мене там ще якась непонятна штука. Дивіться. Це треба якось з'єднати. Але як? А, дивіться. Так, стій. Треба його тепер подержати. Так. Подержуться. Все, отак. Ось бачите? Да, видно вам. Ось воно так робим. Ось отак. Отак. Зараз почекайте.
Ой, вот такая штука у меня получилась за 5 минут. Нет, ну ты гдаль берем четвертый. Так, нет, вот эти две треба. Вот так. Вот так. Хоть там все что-то робить. Надо ее. Ой, видите, что у нас теперь? У нас такой непонятный шоу, но красиво. Сейчас. Открывайся! Блин. Держись. Готово. А то я еще без меня стала. Да, я так долго. Так долго. Вот. Шоу. Все было наоборот. Да ничего. И так все идет. Ну что так ведь красивейше скажите. Не помню, на что я работаю красиво. Опа, дельце. Вот такая у нас уже штучка. Зато... Сверчки! Надо ее. Самое, что не зранку, не зранку. Им самое главное подсвиринкать. Вот так. И вот так. Я сейчас не запустил, буду складывать. Ну да, шо. Я тебя забыл. А, так еще у тебя штука. Такие. Ой, такая у нас уже какая-то непонятная фигня. Ну жаль. Ну что это такое? Ну что это такое? Ну это что за халтура? Хорошо. Что дали? Шесть. Не забывай шесть штучек. Ну шесть штучек, это самое лучшее. Это оце, оце и оце. Оце все. Бачите, то есть такое у нас уже. Так. Пофиг. Ой, я не придумаю кухню. Сейчас. Вот так. О, это у меня крутишь сейчас. Да пофиг, хай так уже. А, что с камерой? Что камера? Что камера? Хай так, блин. Вот такая штука у нас уже. Вот так. Держись, камера. Я прям сейчас камеру держу, так и записываю. Тільки я так я можу, або якийсь китайоза. О, хорошо. О, нарешті. Ось така штука. Дуже маленька. Ось така штучка у нас вийшла. Зараз я поставлю камеру ще. Ну ось, на цьому ми закінчуємо. Всім пока. Та,
так, я не забуду це. Я ще хотів показати, настільки сильно мій пас може бути цей. Є. А, понятно, моя камера все розмито бачить. На жаль, коли моя камера приближається, усе дуже погано видно. А коли просто 10x, то все хорошо видно. Так, ось дивіться, отакі два міні в мене поки що є ще штуки. Ну, прикольно. Всім пока!